8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції армійців 10 разів. З артилерії били по Лебединському на півдні Донеччини та Новотошківському на Луганщині. На інших ділянках застосували міномети і гранатомети. Вогнем у відповідь бійці знищили 4 бойовиків, 2 поранили. Сьогодні ворожих атак не було, повідомили у штабі. Збройні формування Російської Федерації застосовують на Донбасі новітні зразки техніки радіоелектронної боротьби. Про це повідомляє ЦКК. Українська сторона спільно з ОБСЄ зафіксувала російську автоматизовану систему перешкод «Житель» за 2 кілометри від окупованого Луганська. Торік у серпні Росія також перекинула до Орло новітні системи радіоелектронної боротьби. Тоді представники ОБСЄ зафіксували 4 комплекси російського виробництва «Леєр-3», «Красуха-2», «Беліна» і станцію для боротьби з безпілотниками «Репелент-1». Український бранець Кремля, 20-річний Павло Гриб, припинив голодування і вживає необхідні ліки. Про це повідомив виконувач обов'язків генерального консула в Ростові-на-Дону Тарас Малишевський після відвідин політв'язня у СІЗО. Днями українець має зустрітися з адвокатом для опрацювання своєї позиції у вищій судовій інстанції РФ, додав Малишевський. 22 березня Північно-Кавказький окружний райсуд Ростова-на-Дону засудив Павла Гриба до 6 років позбавлення волі. Йому інкримінують схиляння до тероризму. Вибух автомобіля серед ночі у Києві – це замах на працівника українських спецслужб. Про це повідомили у Генпрокуратурі. На кадрах із камери спостереження видно, як невідомий підходить до машини і за кілька секунд лунає вибух. Чоловік намагався замінувати автомобіль, але вибухівка здетонувала. Зловмисник отримав тяжкі поранення і помер у лікарні. Власник авто не постраждав. На працівника якої саме спецслужби вчинено замах, правоохоронці не уточнюють. Теледебати між кандидатами на посаду президента Петром Порошенком і Володимиром Зеленським будуть проведені лише в межах чинного законодавства. Про це заявили в Центральній виборчій комісії. Закон, зокрема, чітко встановлює час, тривалість і порядок їхнього проведення. Теледебати коштом державного бюджету України відбуваються в останню п'ятницю перед днем повторного голосування між 19 та 22 годинами в прямому ефірі тривалістю не менше 60 хвилин. Відповідно до постанови ЦВК, місцем їхнього проведення є Національна суспільна телерадіокомпанія України. Другий тур виборів, нагадаю, має відбутися 21 квітня. І тим, хто збирається вдруге голосувати не за місцем прописки, необхідно зареєструватися повторно. Як це зробити та скільки часу є на таку реєстрацію? Про це Анастасія Старовойт. У Святошинському відділі ведення Держреєстру виборців столиці черга від самого ранку. Я за вами. Ну, понятно. Ми за вами. Он записали. Ви за ній, Ігор. Я поняв. Сотні людей щодня приходять, аби подати документи на зміну місця голосування. Адже усі, хто зробив це у першому турі, зобов'язані пройти процедуру повторно. Сказали, що все одно, коли я отримала перший раз, мені сказали перереєстрацію, якщо на другий тур, то перереєстрація обов'язково. Та хоча люди і стоять у чергах, остаточно змінити місце голосування поки що не можуть. Дані до реєстру почнуть вносити, коли ЦВК оголосить офіційні результати виборів і дату другого туру. Але зробити це можна лише до 15 квітня. Очередь велика. Ми приїхали сюди десь в 9 утра і в 10 ми попали, щоб віддати свої заявлення. Мені треба сюди приїжджати другий раз. Я зараз знайшла час, да, між роботою. Всі ми знаємо, який ритм життя в Києві. Аби змінити місце голосування, потрібно мінімум документів. При собі мати паспорт, його копію і документ, який підтверджує, що ви тимчасово проживаєте не за місцем прописки. Для виборців з тимчасово окупованих територій процедура простіша. Для людей, які зареєстровані в Криму, не потрібно жодних документів, окрім паспорта. Для людей, які зареєстровані в Донецькій, Луганській області, потрібен паспорт і якийсь підтверджуючий документ. Це саме для тих регіонів, які не являються окупованими. Для всіх інших тільки паспорт.
У відділі ведення Держреєстру відзначають, цього разу можливістю проголосувати не за пропискою у першому турі скористалися більше виборців, ніж на минулих виборах президента України. У Святошинському районі зареєстровано більше, ніж 250 тисяч виборців. Послугою тимчасової зміни місця голосування скористались більше, ніж 5 тисяч громадян на перший тур. Якщо порівняти 2014 рік, то ця цифра була десь приблизно 4 тисячі виборців. Оскільки перед другим туром залишається тільки трохи більше тижня на зміну місця голосування, працівники реєстрів обіцяють працювати навіть на вихідних. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Від 1 квітня по всій Україні діє нерестова заборона на вилов риби. Скільки доведеться викласти за закинуту сітку та чого коштуватиме браконьєрам пірнання за раками? Катерина Сривкова розкаже. Пора нересту – спокуса для браконьєрів, адже риба виходить на тепле мілководдя і стає легкою здобиччю. Такі прогріті затоки – її улюблені місця. Зазвичай нереститься такий цінний вид риби, як щука. Про дані місця так знають і порушники. Промислове рибальство, застосування вибухівки, отруйних речовин та електроструму заборонені. Рибалити можна лише у межах населених пунктів на вудку або спінінг з одним гачком. А забрати дозволяється не більше 3 кілограмів риби за день. Порушення влетить у копійчину. Гроші доведеться викласти за кожен хвіст. Один екземпляр судака, сума збитків 510 гривень, плітка 85 гривень, лящ 170 гривень. В наших водоймах стерлядь прісноводна, яка екземпляр якої коштує 48 тисяч гривень. Місцеві рибалки запевняють, правил дотримуються і навіть намагаються допомогти патрульним. Я сітки знімаю, отам вони допливаєте, отам сітки ставлять у торці. Порушників довго шукати не довелося. Добрий день вам. А що ви робите? Інспектори кажуть, цього чоловіка упіймали на гарячому вже не вперше. Не хочете каятися, так? То каюся. Каєтесь? Діє наказ про заборону вилову раків. То я ж не ловив. Не ловили? Да. Я зрозумів. А що ви тут робили? Так, ще раз поясніть. Дивлюся, як риба плаває, льохи розганяю на літо. Угу. Ще один пірнальник, побачивши човен патрульних, одразу кинувся навтьоки. Не чиніть опору. Я ще раз... Не чиніть опору. Шановний. Таке порушення чоловікові може обійтися недешево. Його долю вирішуватиме суд. Окрім штрафу за незаконне ловіння, зловмисник заплатить по 25 гривень 50 копійок за кожного упійманого рака. З 10 грудня по 30 червня на водоймах Київщини взагалі заборона на вилов раків, тому що їх популяція різко зменшується. Його знаряддя лову, водолазний костюм, ласти – все буде затримано до рішення суду. На водосховищах та озерах Київщини нерестова заборона триватиме до 6 червня, а на річках – до 17 травня. Катерина Сривкова, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». Схід Південної Кореї охопила потужна лісова пожежа. Двоє людей загинули, 11 поранені. Причиною лиха стало займання трансформатора. Вогонь швидко перекинувся на гірські схили, вкриті хвойними лісами. Ситуацію погіршив ураганний вітер, через який пожежа стрімко поширилася та охопила кілька районів провінції. Там розпочали екстрену евакуацію жителів, оголосили режим надзвичайного стану. Бразильська поліція під час спецоперації вбила 11 зловмисників. Стрілянина сталася, коли затримували групу озброєних грабіжників, які вчинили нальоти на два банки міста Гуарарема. Одну людину затримали, пошуки решти підозрюваних тривають. Точне число грабіжників невідоме. Під час обшуку на місці події знайшли 7 гвинтівок, 4 пістолети, бронежилети, вибухівку. У Лондоні запрацювала лабораторія з виготовлення екологічного пластику. Матеріалом для нього стануть панцири крабів та лобстерів. Новий біопластик отримують із нановолокон хітину – головного елементу твердого екзоскелета ракоподібних. За словами дослідників, своїми міцністю та практичністю новий матеріал не поступається поліетилену. Проте, на відміну від нього, набагато простіше розкладається. Ми використовуємо саме лобстерів, тому що в їхніх панцирах найвищий вміст хітину – до 30-40%. Ми намагаємось уникати надмірних витрат, тож це рішення було найраціональнішим. Для отримання лобстерів ми співпрацюємо з лондонською мережею рибних маркетів, оскільки вони роблять за нас половину роботи – відділяють м'ясо від непотрібного їм панцира, який пізніше віддають нам. Ну і на цю годину все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.